Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні будемо говорити про дуже відоме туристичне місце – Підкамінь, а саме про його монастир-фортецю. Перші письмові згадки про селище датуються 1441 роком. Проте люди тут селилися ще задовго до цього. Назва селища пішла, звичайно, від величезного каменя скелі. Його висота сягає 16 метрів, а ширина – 14. У часи Галицько-Волинської держави Романовичі вирішили скористатися з таких габаритів і заклали на ньому дерев'яну сторожову вежу. До наших днів її залишки, на жаль, не збереглися. У 1464 році власник Підкаменю шляхтич Петро Цибровський запросив у свої володіння монахів-домініканців. Цей католицький орден був заснований у 1215 році у Франції, і що цікаво, у цьому ж 13 столітті його ченці вже були на українських землях. У Підкамені вони заснували свій монастир, який діяв до 1519 року. У цьому році його та саме село спалили татари. Знову до Підкам'яння домініканці повернулися майже через століття. У 1612 році вони повторно заклали монастир. Проте справа далі легко їм не пішла. 17 століття було особливо неспокійне для цих земель, тож храм монастиря був завершений аж у 1695 році. Згодом почали будувати вежу. У 18 столітті Папа Римський Венедикт VIII коронував підкам'янську чудотворну ікону Пречистої Богородиці. Окрім сакральних споруд, домініканці дбали і про оборонні. До середини століття 18-го вони заклали дуже потужні фортифікаційні споруди за проектом військового інженера Христофора Дальке. Монастир став дуже подібним до Ясногірського монастиря отців Паулінів в Ченстохові. Це була його найвища точка розвитку. А далі пішов кінець 18 століття з Йосифінською касацією монастирів, але їй вдалося пережити. У 19 столітті в монастирі проживав, мабуть, найвідоміший домініканець того часу на землях колишньої Речі Посполитої – історик, вірменин за походженням отець Садок Баруч. Він був автором близько 30 книг та 70 статей на історико-філологічні теми. Крім цього, залишив по собі безліч неопублікованих рукописів. Більшість з них згоріли у 1916 році. Праці отця Садока Баронча високо оцінювали українські інтелектуали 19 століття, зокрема Михайло Драгоманов, Іван Франко. У листі до історика отця Антонія Петрушевича він так писав про українське культурне відродження в Галичині. Стародавня українська література прекрасна, немов фіалка. Вродливий її розквіт кожний з нас вітає, як предвісника весни. Отець Садок Баронч безвиїзно прожив у Підкам'яні понад 40 років. Помер і був похований тут у 1892 році. Події бурхливого 20-го століття остаточно підкосили убитий. Через монастир пройшли фронти обох світових війн. При відступі у 1916 році російські війська підпалили монастир. Довершенням руйнувань стало вислання домініканців та відкриття тут у 1946 році в'язниці. У ній, зокрема, певний час перебував майбутній блажений священомученик Микола Цегельський. В наступні роки після її закриття в монастирі діяв психоневрологічний інтернат закритого типу. У храмі була облаштована конюшня, тримали сільськогосподарську техніку. В 1997 році монастир був переданий монахам студійського уставу. Відтоді святиня помалу піднімається з руїни. Тож, як будете на щорічному фестивалі у Підкам'яні, обов'язково завітайте до цього монастиря-фортеці. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.